Путін весело посміхався у себе в Москві, поки в Києві розбирали завали дитячої лікарні, зруйнованої російською ракетою. Так журналіст Більд Рене Гарцке прокоментував прийом у Москві прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді. Він приїхав до російської столиці в ті самі хвилини, коли в Києві російська ракета зруйнувала дитячу лікарню Охмадит. Жах у Києві, а Путін посміхається, написав Гарцке під фотографією зустрічі російського диктатора з індійським очільником уряду. Під час свого дводенного візиту до Росії прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді виступив із закликами якнайшвидше припинити війну в Україні. Однак він теж вважає, що неможливо знайти рішення на полі бою і потрібен лише діалог, повідомляє NDTV. Індія завжди закликала поважати статут ООН, включаючи територіальну цілісність і суверенітет. Немає рішення на полі бою. Діалог і дипломатія – це шлях вперед. Крім того, індійський прем'єр також висловив занепокоєння з приводу своїх громадян, яких, так би мовити, недобросовісні турагенти обманом змусили приєднатися до російської армії. Йдеться у матеріалі. Видання також повідомили, що Росія зобов'язалася репатріювати усіх постраждалих осіб. І NDTV додало, цитую, це перший візит прем'єр-міністра Моді до Росії після того, як країна розпочала війну в Україні. І після того, як він повернувся до влади минулого місяця на рекордний третій термін. Відтоді Індія ухилялася від прямого засудження Росії та утрималася від резолюцій ООН, які критикують Москву. Щодо реакції Зеленського на зустріч Путіна та Моді, я ж нагадаю, що президент України Володимир Зеленський відреагував на візит прем'єра Індії до російського терориста. Він нагадав, що того дня, коли він прибув до Москви, російські ракети вбили 37 людей. Троє з яких діти, а ще 170 людей отримали поранення. Російська ракета влучила в найбільшу дитячу лікарню в Україні, прицілившись до маленьких онкохворих. Багато хто був похований під завалами. Це величезне розчарування та нищівний удар по мирних зусиллях бачити, як лідер найбільшої демократії світу обіймається з найкривавішим злочинцем у світі в Москві в такий день. І речник Держдепартаменту США Меттью Міллер заявив, що США висловили Індії своє занепокоєння щодо її відносин з Росією на тлі повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це повідомляє агенція Reuters. Як зазначається, на Заході закликали Індію дистанціюватися від Росії, однак у Нью-Делі завжди відповідали, що не можуть зробити цього через давні економічні зв'язки з Москвою. Здійснивши свій перший візит до Росії після початку повномасштабної російсько-української війни, прем'єр Індії Нарендра Моді зазначив, що ця зустріч, цитую, безумовно, матиме велике значення для майбутнього посилення зв'язків та дружби між країнами. Кінець цитати. І речник Держдепу США наголосив, що США візьмуть до уваги публічні виступи Моді. Як я вже сказав, ми чітко висловили Індії наше занепокоєння щодо зв'язків з Російською Федерацією. Тому ми сподіваємось, що Індія, як і будь-яка інша країна, якщо вони будуть співпрацювати з РФ, то дадуть їй зрозуміти, що вона повинна поважати статут ООН, поважати суверенітет та територіальну цілісність України. Прем'єр-міністр, головуючий у Раді ЄС Угорщини Віктор Орбан не попереджав Єврокомісію про свої плани летіти з візитом до Китаю та не розповідав про підсумки візиту. Про це на брифінгу в Брюсселі сказав речник Єврокомісії Ерік Мамер, повідомляє «Європейська правда». На брифінгу речника запитали, чи угорський прем'єр попереджав Єврокомісію про свої плани візиту саме до Пекіна, чи розповідав, про що йшла мова на його зустрічі з Сі Цзіньпіном і чи Єврокомісія намагалася з'ясувати ці деталі. Відповідь на всі три питання – ні. Контакту перед поїздкою не було, пояснення після не було. У Єврокомісії зазначили, що суть посередництва у конфлікті полягає у тому, щоб обидві сторони довірили посереднику таку роль, тоді як у випадку, так би мовити, миротворчої місії Віктора Орбана це більш схоже на його власну ініціативу. Як повідомляє «Європейська правда», про це сказав головний речник Єврокомісії Ерік Мамер на щоденному брифінгу. І журналіст китайського видання поцікавився, чому є така жорстка реакція на миротворчу місію Орбана і чому б не дати угорському лідеру шанс досягти якихось успіхів. Ви кажете про посередництво, але коли мова йде про посередництво,
то це передбачає, що обидві сторони просять вас бути посередником. Це закладено у саме поняття посередництва. Наскільки мені відомо, жодна зі сторін, щонайменш Україна, не просила його бути посередником. По-друге, є дуже простий спосіб закінчити цю війну, розпочату Росією. Треба, щоб Росія припинила її, нагадав він. І речник також нагадав, що Євросоюз підтримує ініційований Україною процес за формулою миру, метою якої є досягти справедливого і сталого миру. Я нагадаю, що низка європейських лідерів вкотре розкритикували миротворчий візит Віктора Орбана до Москви, і голова Євроради, що тоді Шарль Мішель наголосив, що Віктор Орбан не має мандата на взаємодію з Росією від імені ЄС. І головний дипломат Євросоюзу також акцентував, що візит угорського прем'єра відбувається винятково в рамках двосторонніх відносин між Угорщиною та Росією. Сам Орбан запевняв, що в Угорщини немає мандата для того, аби вести переговори про мир між Україною та РФ. Тим часом головний опонент прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана Петер Мадяр у середу, 10 липня, відвідає Київ. Візит відбудеться через обстріл росіянами дитячої лікарні Охмадит, повідомив політик у Фейсбук. Як батько я не можу вчинити інакше. Вчорашній жахливий російський ракетний обстріл шокував усіх. Жодна дитина не воює. Вони нічого не можуть з цим вдіяти. У них навіть не було шансу жити. Видання «Політіко» зазначає, що прем'єр-міністр Угорщини, який відмовився розірвати стосунки з Володимиром Путіним, незважаючи на повномасштабну війну російського правителя проти України, останніми днями перебував у дипломатичній місії ренегаті, відвідуючи Київ, Москву та Пекін, щоб обговорити конфлікт, поки Угорщина очолила ЄС на півроку. У лютому Мадяр, колишній апаратник партії Орбана, Фідес і кваліфікований юрист, виступив проти свого колишнього партнера. Він заснував громадський рух, який перетворився на партію поваги та свободи, яка отримала майже 30% на виборах до Європейського парламенту, що стало найсильнішим результатом опозиційної партії в Угорщині за 15 років. Його 7 євродепутатів приєдналися до правоцентристської Європейської народної партії. І нагадаю, що за даними МВС України, внаслідок нападу на Охмадит, одну з найстаріших дитячих лікарень Києва, загинуло 2 людей, понад 30 отримали поранення. Мадяр засудив напад у своїй публікації в соціальних мережах, тоді як з уряду Орбана висловився лише міністр закордонних справ Петер Сіярто, посилаючись на мирну місію прем'єр-міністра та небезпеку ескалації, але не згадуючи Росію чи її агресивну роль у конфлікті. Водночас видання припускає, що лідер угорської опозиції навряд чи зустрінеться цього тижня в Києві з високопосадовцями, оскільки президент України Володимир Зеленський зі своєю командою буде на саміті НАТО у Вашингтоні і вже туди, як ми знаємо, прибув.